Сполучені Штати Америки передадуть Україні дрони з кулеметом на борту. Про це повідомляє видання Defense Industry Europe. Існує дві модифікації таких кулеметів, які можна поставити на дрони. Це гармата калібру 5,56 мм або ж протитанкова ракета Spike, яка не гірша за систему Javelin. І таким чином дрони слугують своєрідною платформою для цієї високоточної зброї.